Привіт, друзі! З вами Володимир. 10 хвилин про життя в Канаді. Давайте з вами поговоримо про приємне. Наприклад, ви отримали свій піар в Канаді. Тобто через деякий час життя в Канаді у статусі іноземного працівника, якщо ви приїхали по КОЕТу, або там студента, якщо ви як студент приїхали до Канади, через деякий час ви змогли отримати свій піар, картку постійного жителя Канади. І це вам зазвичай коштувало доволі великих грошей, тому що там всі ці подачі вартують грошей, коштувало там безліч нервів, безліч часу, буквально роки у людей займають це питання. Але все, можна видихати. До речі, це, напевно, найкращий момент в моєму житті в Канаді, який я пам'ятаю. Коли ми ровно через 3 роки життя в Канаді, день в день буквально отримали свій піар. Це був просто свято, яке неможливо забути. І вам я бажаю такого самого свята. Навіть менше свята, ніж отримання канадського паспорту, коли ми вже отримали громадянство. І ось, коли ви отримаєте піар, виникає питання, що робити, що мені треба зробити, які перші кроки треба зробити при зміні статусу з тимчасового жителя Канади до постійного жителя Канади. Ось в цьому відео я розкажу, що треба робити в цій ситуації, які документи міняти і так далі, і тому подібне. Сподіваюся, що вам буде цікаво, ви поставите лайк, підпишетесь на канал і перейдете за посиланням під цим відео до наших спонсорів кредитної спілки «Будучність» або BCU Financial, канадська кредитно-фінансова організація з українським корінням, яка працює в провінції Онтаріо, такий собі міні-банк, який ви можете покласти гроші, взяти кредити, взяти кредитні картки, переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Так от, сталося найбільша подія у вашому канадському осяжному житті. Ви отримали свій піар. І тепер треба зробити деякі зміни у ваших документах. Взагалі, чим статус піар відрізняється від статусу іноземного працівника і від статусу громадянина Канади? Піар, permanent resident, житель Канади, це майже такий статус, як citizen, як громадянин, але ви не можете прийняти участь у виборах, а ви трошки обмежені в, наприклад, раніше у статусі піару не можна було йти до армії канадської. Зараз, наскільки я знаю, вони нещодавно буквально відкрили цю можливість. І картку піар постійно потрібно кожні 5 років подовжувати. І протягом цих 5 років вам 3 з цих 5 років треба пожити на території Канади, щоб потім вам без жодних питань подовжили. Деякі люди, які мають декілька громадянств, наприклад, там британське громадянство або американське громадянство, вони мають картку піар, і вони зовсім не бажають там міняти той статус, отримувати канадський паспорт. Їх цілком влаштовує наявність тої картки піар, яка дозволяє подорожувати до Канади без жодних віз. Це великий плюс, то що вам більше не потрібна буде канадська віза. Ви з будь-якої країни світу можете прилетіти до Канади, маючи на руках дійсну карточку піар. Єдине, що засмучує в цій ситуації, ви не можете з карточкою піар їхати до Сполучених Штатів. Американці, наприклад, зі своєю грін-картою можуть в Канаду подорожувати безвізово, а ось канадці, які мають піар, на жаль, для того, щоб відвідувати Сполучені Штати, треба мати візу. Лише статус громадянина Канади дозволяє вам безвізово в'їжджати до Сполучених Штатів. Ось, ну і напевно, ну піар це вже peace of mind, що називається, вас вже ніхто з Канади не попросить виїхати, хоча можуть бути виключення, коли ви, наприклад, можете втратити піар через те, що ви скоїте якийсь кримінальний злочин, наприклад, у п'яному виді, там будете кудись їхати, зробите аварію, і не дай Боже, в цій аварії постраждають люди або загинуть, то велика вірогідність того, що ви втратите свій статус піар. Тобто бажано не порушувати закон в жодному виді, там, якщо у вас є статус піару, ви його можете втратити. Це також треба про це знати. І ось, і тепер вам треба міняти такий документ, який називається ваш Social Insurance Number, ваш
ваш номер податковий, на який використовують ваші роботодавці при сплаті вам зарплати, при податках. Ну, тобто, доволі важливий номер, який вам треба буде поміняти. Всі люди, які мають тимчасовий статус в Канаді, іноземні працівники, мають свій номер, СІН-номер, починаючи з дев'ятки. Вам треба його буде поміняти. В сервіс Canada це робиться доволі швидко, і у вас буде номер новий, який починається з п'ятірки. Це вже буде номер постійний, який вже не буде змінюватись у вас. І це треба буквально зробити в перший там тиждень після того, як ви зробите свій піар. І цей номер новий треба надати вашому роботодавцю, для того, щоб вони поміняли там собі в системі, і сказати їм також, роботодавцю, що ви тепер маєте статус піар. Це може бути важливо, тому що роботодавці до цього вони тримали ваш work permit. І вони могли моніторити, щоб він був актуальним, тобто не скис ваш work permit, і можуть бути там інші питання. Тому краще одразу повідомити роботодавця, що ви ось поміняли свій СІН-номер на постійний, і тепер у вас є статус PR, тобто ви фактично можете працювати де завгодно, на будь-якій роботі, в будь-якій провінції, жодних обмежень на роботу в Канаді у вас тепер не буде. А ще велика перевага, яка надає статус піару, тепер ви можете йти навчатись в канадський коледж або університет просто з астрономічними знижками для місцевих. Якщо навчання у коледжі коштує мінімум 15 тисяч доларів для іноземних студентів, то для вас, як власника піару, тепер навчання в канадському коледжі буде коштувати там 4-5, інколи там до 7 тисяч доларів. Тобто в 2-3 рази буде вам дешевше навчання. Трошки дорожче навчання відбувається в університетах, там приблизно там 15, напевно, 12-15 тисяч доларів вам буде коштувати навчання в університеті, там в залежності від того, чи є проживання, чи нема проживань, але не місцеві, іноземні студенти платять там в 2 рази мінімум дорожче, тому ось мати статус піара і йти вчитися це доволі непоганий варіант, як можна зробити нову кар'єру в Канаді. Можна йти навчатися в коледж до отримання піару, але ви втратите багато грошей. Ще статус піар вам надає можливість купляти нерухомість, особливо в таких провінціях, як Онтаріо і Британська Колумбія. Тому що в цих провінціях діє закон спеціальний, так званий налог на нерезидентів. Якщо у вас немає піару, ви повинні будете сплатити 25% в Онтаріо, наприклад, податок на нерезидента. Тобто, якщо будинок коштує, наприклад, 1 мільйон, то вам треба 250 тисяч доларів заплатити, покласти на спеціальний рахунок. І ви їх назад зможете отримати, ці гроші, коли ви отримаєте свій піар або рік офіційно пропрацюєте в Канаді. І це просто така просто жопа, я би так сказав. Коли ви на той так дорого все, а тут ще треба 25% заморозити на рік для того, щоб купити щось. Тому фактично, коли у вас піар в провінції Онтаріо, Британській Колумбії, відразу думайте, що ви будете купляти. Я би так радив. Не затягуйте з купівлею нерухомості. Тут в довгостроковій перспективі ви виграєте багато грошей, якщо інвестуєте раніше в нерухомість. На щастя, це не працює там в Альберті, в Манітобі. Там можна купувати українцям житло відразу. Там, як тільки ви приїхали, навіть у статусі іноземний працівник з work permit, можна спокійно купляти собі нерухомість. Багато людей цим скористалося і платять за власне житло менше, ніж вони платили за оренду, коли ви наймали житло. Так, що ще у нас дає статус піар і що треба поміняти? Не треба міняти медичну страховку взагалі, вона залишається такою, як вона була. А якщо вона у вас є, якщо її не було, тепер ви можете її зробити без жодних питань, тому що кожен постійний житель Канади має право на безкоштовне медичне обслуговування. Якщо у вас відразу є статус піар, можна відразу подаватися на дитячі виплати, child benefits так звані. І ще починає для вас працювати програма накопичення для
для освіти ваших дітей, яка називається RESP. Це спеціальний рахунок, на якому канадці збирають гроші на освіту своїх дітей. На кожні 2000 доларів, які ви туди покладете на рік, канадська держава вам добавить ще 500 доларів. Максимально канадська держава за весь час існування того рахунку може додати 6 тисяч доларів на цей рахунок. Добавити до ваших грошей, які ви туди будете інвестувати. Ці гроші не просто так лежать на тому рахунку. До речі, цей рахунок відкривається в банках, в різних фінансових установах. Та ж сама BCU Financial, я думаю, має такі рахунки. Тобто ви відкриваєте рахунок, кладете туди там в місяць, там, як ми робимо, наприклад, по 100 доларів на місяць на дитину ми кладемо. І канадська держава додає туди гроші кожен раз, коли ми кладемо туди власні гроші. Наприклад, за 6 років, напевно, чи за 5 років ми накопичили на наших двох рахунках для двох наших дітей приблизно по 13 тисяч доларів. І ці гроші потім підуть на освіту. Ви можете ці гроші використовувати, це цільові гроші, які використовуються на купівлю освіти в коледжі або університеті, або на купівлю першого житла для вашої дитини. І ці гроші не оподатковуються. Тобто всі ті гроші, які були накопичені на тому рахунку, і всі інвестиції ці, вони працюють, ті гроші. Там вони алоцируються на різноманітні там піфи, на індексні фонди і так далі, в залежності від того там банку, куди ви вкладаєте ті гроші. Там, крім того, що ви туди вклали, ще будуть відсотки в тому, що гроші будуть працювати. І ці всі зароблені гроші, ці всі відсотки не оподатковуються. І це також дуже, дуже непогано. Тому, коли ви тільки зробили собі піар, у вас є діти, відразу йдіть до банків, відкривайте RESP рахунки для ваших дітей. І якомога раніше це робіть, тому що щоб встигнути накопичити достатньо коштів для того, щоб потім ваші діти навчалися в якісних канадських університетах або коледжах. Ось така ситуація з піаром. Ще раз кажу, це може бути один з найкращих днів, який у вас буде в вашому житті в Канаді, коли ви нарешті видихнете, і у вас буде вже peace of mind, що називається, вже не треба нікуди там думати, як ви будете залишатись в Канаді, подовжувати work permit, там робити ще там якісь рухи, щоб залишатися, і це вже буде позаду, і у вас вже буде спокійне і розмірене життя в Канаді. І наступний етап для вас вже буде отримання громадянства, який зазвичай відбувається приблизно через 3 роки після проживання у статусі PR в Канаді. Формально там 4 роки, але якщо ви жили у статусі іноземного працівника там ще 2 роки до цього, або в статусі студента, то вам ці 2 роки зарахують за 1 рік. І тобто формально у вас вже буде не там через 3 роки після отримання піару, вже буде там ті достатні 4 роки для того, щоб вже подаватися на громадянство. Громадянство – це етап, який змінює те, що можна вже обирати собі прем'єр-міністра формально, тобто вибирати членів парламенту. Можна самому прийняти участь там у виборах, там, щоб вас хтось обрав на якусь політичні посади, балотуватися кудись. Можна йти служити в армію, в поліцію, там, куди завгодно. Тобто вже повноцінний статус громадянина, і у вас найголовніше, що у вас буде вже канадський паспорт, який дозволить вам безвізово подорожувати у 180 приблизно країн світу. За своєю потужністю канадський паспорт входить до першої п'ятірки найпотужніших паспортів для того, щоб подорожувати. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.